Оце от у мене тріщина така з'явилась. Кого я повинен звинувачувати в цьому? Мабуть, що будівельників, звичайно. Або росіян, бо з'явилась вона після їх прильотів, обстрілів. Можу я, звичайно, звинуватити ще папуасів, які під бубен топають ногами із другої частини світу і сюди аж землетрус доходить. Я, звичайно, не військовий експерт, але з точки зору пенсіонера я хочу проаналізувати деякі от факти. От помітив я останні місяці 25-го року про те, що збивати ми дрони стали менше у відсотковому відношенні. Деякі розумники у нас кажуть, що це від стратегічного зміни курсу роботи ППО. Стало менше мобільних груп, їх оптимізували і, мабуть, відправили на передок, як людей. А зміна от цього стратегії протиповітряної оборони у нас була в чому? В тому, що зараз треба захищати не всю територію, а тільки конкретні об'єкти критичної інфраструктури. Не все місто, а оту лампочку, що світить для всіх, потрібно захистити. А жителі, ну, це таке, для яких хоча й горить та ж лампочка. Можливо, це так і правильно. Зате почали збивати більше балістичних ракет. Ну, я зрозумів так, що літаками їх збивають, тих, що надали американці, там, французи, міражі і інше. І хоч я не експерт, але так можна обдумати це і зрозуміти, може так і краще. Але те, що я не чую пострілів від кулеметів отих, як от було раніше, летить дрон, тут по ньому стріляють. Я вже відчуваю себе якби нібито трішечки захищеним більше. А зараз летить той дрон, ну і летить. Куди летить він? Якщо не на наш критичний об'єкт, значить по ньому стріляти ніхто й не буде, він пролетить далі. І так далі. Чи це правильна стратегія? І зараз я відчуваю, що летить дрон, ніхто по ньому не стріляє. І починаю думати. У мене в свідомості щось таке змінюється, там переміняється. І ну так далі. Падає моя моральна стійкість. Оце, як каже штучний інтелект, що зменшилась кількість мобільних груп, є факт. Із-за оптимізації витрат та зміни стратегічного курсу використання цього ППО. Я, звичайно ж, не експерт, і ви зі мною теж. Але якось так стає, уже, мабуть, нам не вистачає ресурсу. Що я повинен подумати про це? Раз зменшили кількість людей, які стріляють, значить не вистачає. Або ще я можу подумати, що росіяни там в технологічному плані вийшли там кудись вперед,
що ми своїми оцими мобільними групами не можемо ефективно використовувати. Але ж і оця от оптимізація результату не дає. Я по отих Генерального штабу звісткам говорю, що стало 60% збивати. Можливо, така кількість їх велика, що... але у відсотковому відношенню збивати стали менше. Значить, виходить, що оця вся оптимізація результату нормального, позитивного, зміна оцього стратегічного курсу нам якогось результату, мабуть, не дала. Звичайно, що я тут можу робити, і ви. Просто будемо знати, що зараз захищаються тільки об'єкти інфраструктури, а не все населення міста. Оце і все. Теж звертаюся, ще раніше була якась військова реформа в іншому. В тому, що переходили стали на полкові структури. Тут я теж, знову, не експерт, а просто пенсіонер. І я думаю, що я маю право це озвучити вам, щоб ви теж розуміли, як я розумію цю реформу переходу на полкову цю структуру. Раніше як було? Бригад було 5, наприклад. Тепер їх об'єднали в полк, командиру з Генштабу, тому ж Сирському легше віддавати. Один наказ треба видати оцьому полковому командиру. І виходить, раніше він повинен 5 бригадам, щоб вони між собою там якось колективно об'єднувались, віддавати 5 наказів. А тепер йому тільки 1 наказ. Але у полку, тому ж командиру полку, потрібно знову віддавати 5 наказів. І виходить, що ввівся якийсь просто посередник, чи як його можна назвати. Сирському легше. Він віддав наказ, але наказ буде командиру бригади не від Сирського, а дійсно від якогось непосереднього начальника, близького. І я думаю, відповідальність, як від Сирського, у нього була за виконання цього наказу вища, ніж від свого начальника. І коли зверху є наказ тому сержанту, що виконує цей наказ, то цей наказ буде точно виконаний. А коли від командира маленького чуть-чуть, він ще подумає, чи виконувати його, чи ні. І отут я рахую, що Сирському стало легше, але посередник ввівся і стало в загальному користі стало навіть менше, ніж було тоді. Це лише мої висновки. І тут я бачу вплив оцих політиків, що проводять якісь реформи замість того, щоб, як є, туди більше постачати зброї якоїсь якіснішої, всього іншого. А виходить, що таким ніби окозамилювання для нас, для людей. Лампочка горить, ми її захистили, це ж для вас ця лампочка. Так само і тепло, це ж для вас тепло. А те, що нас перебивають і нам тепла вже, може, і не потрібно буде, це оцей цинізм найбільш мене бісить. І те, якщо ти зробив якусь, зміну, то ти подивись на результати, які принесла оця зміна. Чи вони стали кращі,
чи гірші? От з ППО у нас результати після зменшення мобільних груп знизились. Чому? Це видніше буде тим же військовим експертам. Моральний дух у населення знизився від оцієї, так сказати, реформи, трансформації, переміни. Бо ми не бачимо, що нас обороняють. На цьому буду закінчувати. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, звичайно, ставте вподобайки, коментарі пишіть. Аналізувати далі я більш не буду.